документи, будь ласка, для перевірки надайте. Так, це відомо мені. Де народилися? Місто Арциз, Одеська область. Добре. Будь ласка, не порушуйте правила, тому що зараз військовий стан, знаєте, заборонено перебувати на морі, на пляжі. Кількість кораблів в ворожому угрупуванні в Чорному морі в північно-західній його частині, яка контролює судноплавство безпосередньо біля берегів України, тільки збільшується. Наразі таких 5 надводних і 1 підводний носій крилатих ракет. Ну, купаться я не пойду, это точно, потому что это опасно. А прийти на пляж, где-то быть, где-то в районе, где в районе моря, позагорать, полежать, это, я считаю, неплохо. Я сама из Николаева, я сегодня здесь второй или третий раз просто на берегу. Я, конечно, очень удивлена, что здесь много людей. Я все-таки считаю, что это опасно, потому что у нас уже более такая ситуация очень напряженная. И я больше за то, чтобы все-таки здесь работал запрет, ну вот, чтобы было пожестче, чтобы, хотя сама здесь сейчас нахожусь, но все-таки я считаю, что это опасно. Але найперше я хочу звернутися до тих людей, які живуть в Одещині. Насправді місцева влада зараз шукає можливості, згідно спільно з ДСНС, ми визначимо ті ділянки, де можна буде безпечно купатися в морі. Але в більшості місць Одеси на сьогоднішній день це небезпечно. Нема абсолютного убезпечення, тому що всі ми розуміємо, що дрейфуюча міна може так само підкотитися і до такого кріплення, на якому знаходиться цей настил. І там, де ми зараз з вами перебуваємо, вона може просто прибути сюди. Наразі розпорядження місцевої влади визначено, що на таких пляжних зонах, які працюють під наглядом приватної охорони, повинно бути дуже пильне спостереження і у випадку виявлення, наближення такого предмету негайно сповістити, негайно евакуювати людей, негайно вжити заходів для того, щоб убезпечити людей. Але наскільки якісно це виконується, ми контролюємо, перевіряємо і якщо ці норми не будуть дотримані, будуть вжиті відповідні заходи.
я бы не ходила в такие заведения даже за деньги, ну, тем более за деньги, понимаете. Вот, это прежде всего риск, это такое как попущение. Другие люди будут думать, что вот, все хорошо, на самом деле это очень опасно. Сейчас никто не застрахован от каких-то ситуаций, несчастных случаев, поэтому я считаю, что правилами безопасности вообще нельзя пренебрегать. Кто платит деньги, тот и танцует. Тут можно, все, нельзя ничего, а там вот что хотите, то и делайте. Потому что там эти клубы ночные, там у них люди гуляют, деньги тратят. Не все же могут деньги тратить, не у всех они сейчас есть.